Шановний пане, згадайте свої шкільні роки. Чи були в цей час в школі, де ви навчалися, гуртки художньої самодіяльності, можливо, спортивні якісь секції? Та були, але то я з села, то я так сказав, у нас не дуже таке щось було сказати. І були і спортивні секції, і були художня самодіяльність, ну але я знаю, як то село не так, як ту місці. Але якщо, скажімо, людина мала якісь здібності, вона мала да їх проявити, так? Розвивати. Ну я думаю, що мали. Почому б ні? Все співали, потім було в Дом культури, в Домі культури в хорі співали. Ну а я повиїхав з села, поїхав, поступив в інститут. Та й так воно. І коли ж ви були ученицями, чи були такі можливості брати участь в цих гуртках художньої самодіяльності, розвивати свої здібності? Будь ласка. Звісно, що були. Зараз ви брали участь? Я не пам'ятаю, по-моєму, ні. А ви? Справа. В якому гуртку? Ти виступала і на обласних оглядах художньої самодіяльності. Потім мала направлення. Так життя склалося, що... Якось по-іншому. Ми бачимо, це ваші дітки, напевне, так? От і в мене рік-два, трошки більше, вони в школу підуть. Як ви вважаєте, у наших школах зараз достатньо можливостей, щоб діти розвивали свої здібності? Будь ласка. Ну, не всі. Вважаю, що ні. Прошу, не всі. Є такі школи, що і є таке. Ми взагалі з Харкова самі, там і є. Ми ходимо в такий садик, що вона ходить на танці там. Я думаю, що буду її водити на танці. В якому ти класі? Восьмий клас. А ти береш участь в художній самодіяльності? Ні. А не чому? Береш? Чому? Бо нема, напевно, в школі. А яка це школа? П'ята. Немає, так? Ну, напевно, є, ну просто він, можливо, не хоче, чи ще щось. А ви б хотіли, щоб вас син, в чому міг проявляти себе? Скажімо, драматичному, чи вокальному, чи, можливо, в секції? Це залежить від нього, що він захоче, то хай він собі вибирає. А ви пробували з ним говорити якось, щоб він себе міг знайти? Ви розумієте, розмова йде про те, що він хоче, то він бере. Походив, не сподобалося, кинув. Сварити дитину чи заставляти ніякому разі. Це був його розвиток, чи спортивний, чи художній, чи ну який би то не був. Це залежить від нього. А заставляти дитину, як деяких є, на піаніно, на скрипку, а потім дитина проклинається. А багато ваших однокласників беруть участь в гуртках самодіяльності? Половину, значить, все ж таки діти працюють і розвивають свої здібності, так? Так. Навіть музикою або чимось інакше. Захоплюються музикою, ходять в музичні школи. І навчаються там на фортепіано і на різних інструментах. А в школі немає такої можливості? Ну, в школі тільки є хор. Хлопці, в якій школі ви навчаєтесь? П'ятій. І, будь ласка, в вашій школі є гуртки художньої самодіяльності? Ні. Жодного немає? Ні. Чи є? Чому є? Є. Чекай, по-моєму, це що? Та ми в них не танці ходимо. Якісь, ми не ходимо, а отримати танці. А ви б хотіли, щоб в вашій школі було більше гуртків? Скажімо, вже секцій спортивних? Ні, для молодших класів, от для таких старших, як ми. Ви вважаєте, що вам не потрібно займатися, скажімо, вокальному гуртку чи драматичному гуртку? Ні, ну треба, але воно вже для нас не дуже. Чому? Ми старші тепер. Вважаєте, учням вашого віку все ж таки варто проводити свій вільний час саме в гуртках художньої самодіяльності чи десь інше? Мені здається, що так обов'язково, тому що це підвищує інтелектуальний розвиток людей і взагалі такі гуртки потрібні зараз на даний час, але на жаль, от у нас їх немає. Може би краще було, якби нас створили декілька таких гуртків, наші школярі ходили б туди, і цікавіше було б, і було б чим заповнити вільний час. А ви не думаєте, що причиною от сьогоднішньої росту злочинності серед молоді є саме те, що хлопці та дівчата не мають де себе діти, так би мовити? Ну, взагалі-то ви знаєте, напевно, що так, тому що от багато школярів скоюють злочини, про які потім шкодують, і взагалі, якби вони мали де подітися, де проводити свій вільний час, я думаю, в них би просто не вистачало часу на те, щоб вчинити якісь злочини. Як бачимо, різні погляди на ці проблеми у юнаків та дівчат. Дехто і скептично ставиться до участі в гуртках художньої самодіяльності. А зараз я запрошую вас до 22-ї Тернопільської загальноосвітньої школи на зустріч з учасниками художнього театру «Дивосвіт», якому нещодавно присвоєно звання «Зразковий».
бачили світ, перше зробили крок у дорогі серця землі, землі батьків і прадідів наших. І вийшовши на хворі, перед нами відкрився чарівний світ. Біля вікна цвітуть вогнисті майки, соняшки, верба, а над хатою синіє високо безкрайне небо. Справжнє дим, дим світ. Краю мій зелений, золото вербове, стежко моя рідна, роси голубі. Мати Україно, вічна, єдина, кланяємось нині пісні тобі. На цій сцені уже впродовж 5 років народжуються вистави «Звучить поезія». Дітей та керівника театру Ольгу Матвієвську об'єднує любов до театрального мистецтва, до музики. Зрозуміло, що перш ніж досягти відповідних успіхів, потрібно докласти чимало зусиль, умінь. Та настає час, коли плід праці оцінюють глядачі. До бурси? Та це ти як врятувати мене через крапшки?
Ну чого ж дратувати? Насправді. Ну то вигад. Віддати дитину у те учені в учені. Віддавати мені чужі люди. Не знати, не бачити, що воно і я. Одним один від нас. Як серце у грудях. Та що? Ні за що на світі. Ну чого ж не так? Адже люди віддають своїх дітей. І нічого. Діти вчаться, не вирають розуму, повертаються додому вченими. Люди нехай собі як знають, а я ні за що. Ну, ні за що. Дитину ж мучитимуть книжками. Воно там, може, не доїсть, не доп'є, не доспить. Та я душею за ним плакаю. Та то пусте, і їсть, не спати, любесенько, і розуму не баратиме. Це вигоди. Віддати дитину муку на муку. Та краще будемо до базару включати. Вчені не помішати рогувати. Говорять, що люди, що вчені світ, а не вчені тьма. Як і діти, випускники, так і батьки нині перед вибором. Ким бути? Чи задумувались ви вже над цим? Так, я досить часто ставила перед собою запитання, ким бути в майбутньому. І тепер зробила такий вибір. Я хочу стати вчителем, тому що, на мою думку, це люди, вчителі, вони взагалі щасливі люди, тому що вони завжди спілкуються з дітьми. І вони можуть їх завжди наставити на правильний путь, вказати їм правильну дорогу. Тобто вчитель, на мою думку, не повинен бути тільки вчителем, як... Ну, давати знання, а вчитель повинен бути людиною, яка завжди може підтримати свого учня у складну хвилину. Ну, і, тобто... Але чи ваші батьки погоджуються з вами, щоб ви були саме вчителькою? Так, батьки погоджуються зі мною в цьому питанні. Ну, взагалі, мені здається, якщо б я вибрала якусь іншу професію, мої батьки теж б мене підтримали. Я ще остаточно не визначилась, куди саме поступати, але також впевнена, що мої батьки підтримують будь-який мій вибір і не будуть проти цього. А все-таки буде так, як я вирішив у бурсу? Ні, не буде, Духиме. Буде нас? Не буде. Та тихо тобі от кум з жінкою йде. Добрий вечір вам. О, здорові. Не ділай твоє святочок, спасибі. Ото ви як? З дому, чи до мене додому? Ой, та з дому йде, з дому. Спасибі, що прийшли. Діло маю. А без діла то що? І прийти не можна. Та чим трохи мене можна? Звісно, що можна. Так бачиш, діло. Та ніколи все. Робота, робота. Прямо й дихнути ніколи. Самі ж знаєте. І хазяйство, і діти, і... Ну, одним словом, все саме треба, навіть у нас нема. Таке діло трохи мене, що роботи багато. Та воно так. Сідайте, чому ж? Спасибі. Сідай, Валя. Сісти можна, бо притомився. Ой, отого раз зробили, що прийшли. Бо ми з старою аж засумували тут. Ну то, кажеш, діло. Та таке трохи ми діло. Головне діло! Чудово, що добре, нам з тим не переживати, Господь милує. Щоб що скоїлось, то ні. Тільки звісно той. Діло. Ну а коли вже діло, так воно стало би той. Та було б вже. Діло то діло, діло та й діло. Ти людям говориш, що то за діло. Звісно, мовчи. Не твоє до цього діло. Та говориш трохи. Розумієш ти? Усяке діло треба розказати, як до діла слід, щоб до діла, та діло було чку. До діло. Остогенно слухати, тримаєш. Мовчи, я кажу. Та не перебранча, любо дома. Ага, та він до ранку так от вартикати мене. А толку такий не скаже, хіба ви його не знаєте? У тебе толку на це діло не позичатиму. Та не все, це ж хвилин. То говори, вже говори. Трохи, ну хіба така жінка дасть сказати? Вже в кожному куті було діло розказати. Так і ніж, так і вироби. І говори, зоставайся вдома сам піду. Так і ніж, так і вчепив. Та говориш. Ну добре. Діло, скажем, таке.
що ти хочеш віддати Марка до бурту. Так ото ми прийшли довідатись, де воно є та бурта, скільки то грошей буде коштувати. Може, кого знайомого маєте? Майстрового Амелька. Треба таки їх доказати. Ну, я не хочу, щоб за мене батьки платили за мою освіту, і тому я хочу здобути освіту сама безкоштовно. Я б теж хотіла поступити на безплатне, хоча в наш час це велика проблема. Тату? Що це? Ага. Ну, і чия ж це? Та моя, ну, Палашко, Онискову дочку, знаєте? Та знаю, то що? Ну, так оце я, ну, ми з Палашкою хочемо одружитися. Ну, то як, сину? Хочете? Чи то вже мусите? Так, ну як ви можете так мене ображати? Тим більше мою одноречену, та ще й у присутності хрещеного. Що? Женитися, Марку, хочеш? До діла не годиться, бідна душа. Ну, то тобі яке до того діла вже діло? За твою дитину думав би краще. Та годі вам, хороша дівчина, знаю. Весела, жартівлива, вогонь. Та й слави дурної про неї не чути. Навроду теж непогано. Мамо, тату, благословіть вас. Благословляю вас, діти. І хай Господь вас благословить. То що ж, благословляю я. Хотів я тебе, Марку, до розуму довести, а ти он як по-своєму вирішив. Доведеться тепер тобі самому на хліб заробляти. Життя, воно навчить. Я не кажу, що ситуація ранніх шлюбів типова, але таке буває. От скажімо, ваші батьки, як би віднеслись до того, якби прийшли сказали, тату, мамо, я одружуюсь? Ну, я думаю, мої батьки просто казали б, це твої проблеми. І якщо це стало б до мого повноліття 18 років, то б сказали, йди і заробляй свої гроші сам. Але якщо справді подумати, вони б допомогли мені в дечому. І вони б поставили з розумінням, я думаю. А ваші батьки, як б вони зреагували на пропозицію свого сина? Я думаю, для мами це би було дві баночки випитого валідолу, а для тата це би був би просто шок. Ну, я надію, що я такого їм не скажу. Думаю, до років 25, тому що людина, якщо вона вже, так сказати, в житті вирішила зв'язати свою долю з якоюсь іншою людиною, вона повинна вже відчувати себе матеріально забезпеченою. Тому що в теперішній час просто без, іменно без матеріального забезпечення неможливо, мені здається, ні нормальне життя повноцінне в шлюбі, ні утримування дітей. Погляди на життя. В учасників шкільного театру вони різні. Як розмаїти саме життя, у ньому поруч серйозне і смішне, веселе і сумне. Коли лише створювали театр, тоді ще драматичний гурток, виникало чимало проблем із виготовленням декорацій, придбанням костюмів. А нині є чим похвалитися аматорам сцени, адже у них необхідні декорації, власний музей костюмів. Мабуть, кожен, хто приходить сюди, передусім звертає увагу на фотовиставку. Тут зафіксовані виступи колективу у містах та селах області, також екскурсії та свята. Ольга Іванівна, своє життя ви присвятили дітям і театру також. Отож, на які важелі ви ставите театр і роботу з дітьми? Ну, театр, в першу чергу, це є один із методів виховання дітей. А я вважаю,
І я думаю, мабуть, всі вчителі, так і дорослі вважають, що ким би дитина не була, чи це буде вчений, чи це буде робітник, дитина повинна в першу чергу бути добре вихованою. А це якраз театр, через образи перевтілення можна повернути дитину не тільки в минуле, але і в теперішнє, і в майбутнє. І це якраз можна показати все негативне, позитивне, якраз через ці образи перевтілення. Тому якраз і таку увагу я приділила своєму житті театру. Театр удостоївся такого високого звання, зразковий театр. Як сприйняли це ви особисто і ваші вихованці? Чи ви чекали цієї нагороди? Ну, я знаю, щоб так дуже чекали. Ну, якось надія десь живріла в душі, але коли вже нам позвонили з Міністерства освіти і передали по телефонограмі, дуже, звичайно, було приємно. Але ми розуміємо, наскільки це і відповідально тепер. Театр – це, ви собі так вважаєте, це репетиція, це вистави, це гастролі. Чи це щось, можливо, інше? Це, я вважаю, сім'я, яка поєднує все. Адже в театрі ми не тільки виступаємо, ми ходимо, ми також збираємо вечори, ми виступаємо. Ми відпрацьовуємо різні там сценки. Також ми збираємося на день народження, адже якщо в когось день народження, це велике свято. І ми збираємося, ділимо цю радість. Ми входимо в плай, в золотий ключик, віддихаємо. Це для мене велике щастя бути в цьому колективі, відчувати радість, яку ми приносимо людям. Ну і бачити цю радість, яку вони відчувають до нас. Вони нас ставляться до нас з розумінням. Ми знаємо, що коли учні вчаться в школі і закінчують її, то вони виносять лише з собою або якісь погані. Ну там може бути декілька хороших спогадів. А завдяки Ользі Іванівні, цій чудовій людині, яку я, слава Богу, знаю 4 роки, надіюся, що я ще буду знати більше. Я впевнений, що я винесу лише саме добре і прекрасне, що може винести людина зі школи. Скажи, будь ласка, от як ти потрапив до театру? Ну, я потрапив до театру. Спочатку Ольга Іванівна мене виховувала в садику. Вона мене вчила бути вихованим, ну, мати пам'ять добру. І потім в першому класі вона мені сказала, що в тебе є там гумористка. Я пішов до неї, і від того першого разу я завжди цей театр віддав життя своє. Ти віддав життя для театру? Чи ти віддаєш життя для театру? Віддаю. Це чудово, у нас такий актор росте. Я вважаю, що для людини треба, щоб вона не вела одноманітний спосіб життя. Так як ми в школі, це майже всі уроки йдуть на один шаблон. Вчиш вдома, в школі питають, ставлю оцінки. І там в школі викладаєш не всю кількість тих емоцій, які в тебе накопичилися. А от в цьому театрі я викидаю всі свої емоції, які в мене накопичуються за цей день, який я проводжу в школі на уроках. Як сказав великий письменник Вільям Шекспір, все життя і гра, а люди в ньому – актери. Так само я хочу сказати, що цей театр – це для нас спосіб життя, просто-напросто. Це наука життя. Тому що для нас, таких 16-річних юнаків, дівчат, ну, та й не тільки 16, і 15, і 11-річних, нам немає де зараз подітись. От в нас, от нам, як повідомили при врученні нам цієї нагороди, в нас в нашій школі діє єдиний театр такий, такого роду, на території взагалі всієї Тернопільської області. Олеже Андрійовичу, як директор школи, ви, звичайно, радієте, що саме в вашій школі є такий чудовий колектив. І як голова депутатської комісії з питань освіти, чи виносили ви такі питання щодо збереження того, хоча б що є, художньої самодіяльності, гуртків? Завтрашнє майбутнє. І тому навіть чи такі театри, чи спортивні...